Привіт! Привіт, чемпіони! Скажіть, будь ласка, як мене чути? Поставте плюсики. Мені дуже важливо. Сьогодні буду з вами ділитися фітнес-нотатками. Маю деякі запитання. Привіт! Чути добре мене, значить, так? Дякую, друзі, дякую. Чудово. Як ви? Як ваш настрій? Полайкайте сердечками, будь ласка. Продемонструйте, як ви себе почуваєте. Як настрій? Слава Богу, потихеньку. Як справи, запитує мене Грінченко. Потихесенько. Помаласенько, потихесенько. Завжди хочеться краще, знаєте? Як мені завжди пише учасник клубу ігор. Ростик, я от якби вже от досягнув цього результату, який хотів, але я хочу ще. Тобто завжди хочеться кращого. Насправді, не знаю, чи є якийсь ідеал, який може бути в нас, тобто закріплений. Тому дякуємо Богу за все, що є. Дякую за плюсики, дякую за лайки, за сердечка. Сьогодні насправді буде контентна трансляція. Сьогодні буду з вами ділитися відповідями на 7 запитань, які на сьогоднішній день, я думаю, одні з найактуальніших, тому що дуже часто вони все-таки поступають. Зараз проводжу на вулиці, може бути шумно трішки, в нас тут збоку є дорога якась, не знаю. Ну там буває, коли проїжджає скутер, знаєте, такий, на яких всі хочуть подивитися, не для того, щоб там позаздрити, а просто якби його догнати, відкопати. Ну, тому що дуже велика кількість скутерів, які дуже шумлять. Тому вибачте мене, будь ласка, зразу. Але я думаю, що ми з вами впораємось. Перше запитання, яке було отримано саме перше і саме популярне, саме топове запитання, це страх не отримати результат. Переслідує мене. Це, я думаю, скоріш психологічна якась проблема. Насправді, ви не особливість, там, чи не особисті маєте якісь проблеми стосовно цього. Це психологія більшості людей. Ми не бачимо нашого прогресу. Навіть деякі учасники клубу, з якими ми робимо фото до та після, вони в процесі, коли ми вже там проходимо 2 місяці, досить таки суттєва зміна проходить, вони цього не бачать, в них якби закриті очі, тому що вони кожен день бачать себе у дзеркало, кожен день чистять зуби, тобто організм якось адаптовується до цього. Так кажуть, знаєте, чужі діти швидше ростуть. Тому й прикол, що ми з вами маємо своєрідну адаптацію. Боятись не отримати результат спочатку, якщо ти не знаєш, який результат ти хочеш отримати, значить ти його не отримаєш, тому що, в принципі, що б ти не робив, всі твої дії будуть заради якогось результату, якого ти не знаєш. Відповідно, ти його не досягнеш. Ця робота, знаєте, як красивий біга, називається від Кіосакі. Мені дуже подобається ця гра його. Хоча порівняти з фітнесом важко, насправді багато людей так і роблять. Вони туди-сюди бігають, там купляють протеїн, креатин, БЦА, там, бензин Q10, вони все купляють, фісташки їдять, горішки їдять, сіль не вживають, алкоголь не п'ють, але результату в них немає. І вони думають, що це якраз саме з харчування. Але коли аналізують інші сторони, коли люди приходять до нас на консультацію, виявляється дуже велика кількість причин. Може бути дуже велика кількість причин. Наприклад, людина, яка не отримує результат швидко, яка має проблеми з ендокринною системою. Наприклад, один з учасників клубу мав дуже занижений тестостерон. Немає значення, хлопець ти чи дівчина. Занижений тестостерон, якщо в тебе чемпіон. Загорівка. Занижений тестостерон тобі буде трішки мішати. Який занижений? Наприклад, деякі люди мають критично занижений там 6-5 мілімоль на літр. Тобто це я говорю про загальний. Про активний, вибачте. Не загальний, активний. Тобто якщо ти оціниш зараз свою точку старту, і ти поставиш собі ціль, яку ти хочеш досягти, і ти знаєш, наприклад, в тебе там завищений цукор, в тебе, значить, надлишок жиру, в тебе колапс з вісцеральним жиром, тобто живіт розпухлий, в тебе проблеми, в тебе дуже часто буває діарея, в тебе якби вісцеральний жир накопичується біля органів. В ці моменти ти ставиш собі якби відлік. Звідси я стартую. Окей, що я хочу досягнути? Для початку я би рекомендував тобі взяти собі, подивитися на фото людей, які тобі
імпонує, тобто форми, які тобі імпонують. Знаєте, деякі мені пишуть, типу, хочу мати форму таку, як в тебе. Я кажу, ну, круто, ти хочеш мати таку форму, як в мене, так візьми собі її, постав ціль, як ти її будеш досягати. Але я не рекомендую, наприклад, дивитись на свого наставника, так? Дивися на людей, які тобі імпонують по формі. Наприклад, мені часто надсилають фото з Гуглу, так? Людина шукає там форми атлетів. От у нас був учасник Діма, він юрист, дуже така педантична людина, і дуже класно він пропрацьовує все. Він каже, от я хочу виглядати, як цей чувак. Я кажу, без питань, давай будемо пробувати. Я не обіцяю, що у тебе буде така сама там талія, чи такий самий проріз, чи такі самі естетичні ребра, як у нього, так? Але ми будемо пробувати діяти. Ми будемо робити ту естетику, яку ти мені показав. Тобто я вже буду акцентувати вправи на саме оцю тілобудову. Відповідно, якось простіше працювати, правильно? А коли людина не має цілі, потім здає запитання, в мене страх не отримати результат, як мені діяти? Та ніяк. Якщо є страх, значить якась ціль в тебе або ж недосяжна, або є сумніви, і дуже конкретні сумніви. Можливо, ти вже раз пробував, другий раз пробував, потім третій раз пробував, а на четвертий раз в тебе виявляється нема мотивації, щоб пробувати. І ти здаєшся, йдеш в бургерну, зажираєш там все. Ну і, в принципі, прийшов кінець твоїм мріям. Скажіть, будь ласка, поставте плюсики, хто знає свою мрію. Понатискайте сердечко, будь ласка. Ви знаєте свою мрію чітко. От я хочу там досягнути такого-то результату. Ця форма цього атлета, чи атлетки, чи бікіністки, чи менсфізіка, чи бодібілдера мені імпонує. І от поставте мені, натикайте сердечок, будь ласка, щоб я знав, що тут є люди, які мають свою ціль. Плюс, Ігорко має. Ти українець, пише. Не знаю. По паспорту українець, якби спілкуюсь українською. Я львів'янин, знаєте, львів'янів не люблять називати українцями. Кажуть гуцули. Дякую, сердечка пішли. Супер. Я впевнений, що у вас немає цієї проблеми, у вас немає, значить, такої проблеми, як у нашої учасниці, вибачте, це учасниця задавала запитання. Давайте тоді перейдемо на запитання номер два. Я думаю, що друге запитання, воно буде максимально прогріте. Електроміографія допоможе чітко побачити м'язи. Ну, давайте так, якщо вже почали говорити про такі серйозні слова, я поясню для тих, хто, можливо, ще цього не знає. Це спеціальний стиль перевірки м'язевих волокон. Кожен з нас знає, що в нас є декілька типів волокон, які працюють швидко, які працюють повільно. Хоча вони виконують протилежну дію. Ну, наприклад, швидкі і повільні м'язеві волокна. Швидкі виходять в нас на лактатному закисленні, на аеробному, коли йде печіння, тобто коли ми швидко можемо зробити будь-який рух. Нам головне дати сигнал і почати бігти. Наприклад, спринт. В більшості працює на цьому. Якщо брати марафон, ми працюємо на червоних м'язевих волокнах, які називаються повільні. Ну, сказати так, повільні, да? Трішки не сходиться, але воно так є. От людина, яка задає це питання, вона хоче дізнатися, як от в неї генетично складений корсет м'язевий. З допомогою цієї процедури, яка, до речі, не є супердешевою, тому що задіюється велика кількість інструментів, а людина хоче прощупати. Рекомендація така. Справді, якщо ти будеш знати, що, наприклад, у тебе велика кількість генетично наданих волокон, вільних, тобто ти є вроджений марафонець, і ти хочеш бути бодібілдером, потрібно буде трішки перелаштовувати. Потрібно буде трішки вмикати програма за програмою, зміна за зміною. Харчування повинно бути теж максимально педантичне, для того, щоб ти поступово переводив організм в потрібний для тебе механізм, тобто потрібний стан м'язі. Знаєте, деколи кажуть, ну це генетика, чувак. Тобто всі звинувачують сперматозоїд, з якого вони появились. Ось, Бог все придумав, у Бога є план, тобто в нас є екілібрія, в нас є імунна система, в нас є все, що в нас балансує. Ви знали, що клітина не може мати рівновагу, вона мусить щось робити. Якщо вона має рівновагу, вона є мертвою, вона має шанс померти. Тобто в клітині постійно мають проходити якісь процеси. І коли мені люди говорять, я вночі сплю, і в мене вночі нічого не працює. Я тоді кажу, якщо ти мені сьогодні написав, значить ти всю ніч спав, але в тебе організм теж працював, тому що якщо твоя клітина би якась не працювала, або твої всі органи не працювали, чувак, я би з тобою сьогодні не спілкувався. Відповідно, він такий, ну та, в принципі, ну, значить, якийсь процент працює менший. Я кажу так, твоєму організму потрібно робити обновлення. Поки ти спиш, це своєрідний ремонт. Ремонт твого організму, про який ти піклуєш. Андрес, привіт, привіт всім чемпіони.
Якщо ти хочеш обновити свій організм, тобі потрібно щось зробити з ним. Так? Якщо ти гарно виспишся, значить ти дасиш гормони в організм, тобто підуть цикли, біологічний годинник ніхто не відміняв, тобто у нас все-таки ще ця теорія, навіть фактична теорія працює. Ти почнеш оновлювати свій організм. Правильно? Правильно. Від того ми не втікаємо. Відповідно, якщо ти даєш акцент на анаболічні процеси або на катаболічні процеси, наприклад, хтось каже, ріст м'язів – це тільки анаболічний процес. Чувак, звідки ти прийшов? Люди, запам'ятайте, катаболічний процес спочатку проходить при гіпертрофії. Тобто, коли ви потренувалися, ви отримуєте катаболічний ефект. Тобто, це мікс, це баланс. Спочатку щось знешкоджується, потім наростає ще більше. Називайте, як це хочете. Суперкомпенсація і тому подібні речення, слова. Пам'ятайте, що ваш організм завжди дає мінус-плюс, мінус-плюс, і вам потрібно зробити баланс в якусь сторону. Плюс-мінус, плюс-мінус. Наприклад, у мене зараз немає планових фотосесій. Перед нашою трансляцією я собі з'їв буквально грам 200 печива з жирним маслом. Ну, як жирним, 82,5%, тобто по ГОСТу. Нормально, тобто я собі зараз можу це дозволити зробити. Я знаю, там, у мене є певні моменти, коли я це не можу робити, я знаю, коли я це можу робити. Я знаю, що завтра в мене буде заплитий низ живота, буде заплитий прес. Тобто, якщо б в мене завтра була фотосесія, я б був хіба що придурком, щоб це зробити. Але сьогодні я собі можу це дозволити, бо в мене по плану немає такого. Тобто, якщо у вас є план наростити м'язовий корсет, зробити саме цю процедуру, яка протестує, скільки у вас є швидких волокон, скільки у вас є повільних волокон, це буде дуже класний ефект. Я не рекомендую це робити в клубі учасникам, оскільки більшість людей, які приходять до мене, ми проходимо з ними сушку, ми дивимося їхні показники вже в процесі, вони проходять деякі програми, я отримую від них фідбек, і тоді я стараюсь орієнтуватися, як людина зараз себе почуває на цій програмі, як вона почуває себе на цій програмі, бо є анаеробні програми, є статичні, аеробні, анаеробні, тобто є велика кількість перехресних програм, тобто вони дивляться на свою силу, описують мені свої відчуття, як вони себе почувають, чи виснаженими, чи просто є виснажені м'язи, чи ментальне виснаження, і ми тоді дивимося, як вони себе почувають від цих програм. Тоді йде перехрещення. Але коли я не знаю людину, якщо вона приходить на набір м'язів, я рекомендую спочатку зняти повністю всі показники гормонів, подивитись на ферменти, що в крайньому випадку було б добре теж поглянути. Початкові ферменти, подивитись, як все там. Ну, людині, звісно, це виходить по грошах. Люди, які собі можуть це дозволити, бізнесмени, підприємці, які готові за це платити, вони собі йдуть і роблять аналітику. Але людина, яка хоче просто подивитись лише одну сторону, наприклад, як от електроміографія, людина, напевно, побачить, буде в тебе, значить, переріст в сторону м'язових волокон швидких. І що ти будеш далі робити? Якщо ти іншої інформації не знаєш. Гормональний свій стан, вітамінний склад, ферментативний склад, який тебе цукор, та банально здати кров на цукор, хоча б перевірити, як глюкоза в тебе, побалансувати, тобто купити свій глюкометр, потестувати. При наборі дуже важливо мати глюкометр, на мій погляд, щоб контролювати цукор після тренування, після того, як ти перед тренуванням пішов, закинувся вуглеводками. Так? Дуже важливо дивитися. Тому дивіться, якщо ви вже питаєте мене про такі важкі речі, будь ласка, подумайте глобальніше, розкритися, бути відкриті до інформації чемпіони. Вибачте, я деколи можу заноситись і говорити дуже велику кількість інформації, я хочу, щоб ви максимально чітко це абсорбували, так, щоб було максимально якісно для вас. Поставте, будь ласка, потикайте сердечко, якщо ви вловлюєте, про що я говорю, щоб я знав ваш фідбек, для мене дуже цінно. От понажимайте, будь ласка, сердечко, якщо вам все доступно, пояснюю. Дякую за сердечко, чемпіони. Зрозумів, значить, буду в тому руслі рухатись. В разі чогось не будете встигати, повідомте в чат, я дивлюся. Всім привіт, всім честь, плюс, дякую. Третє. Сьогодні отримав запитання, до речі, зразу експрес його записав. Каву та чай можна пити? І дуже люблю це запитання, задає майже кожен учасник, тому що більшість людей справді потребують енергії. Вони думають, що кава – це є енергія. Насправді, я п'ю каву і розумію, що це обман. Обман моєї нервової системи. Я зараз вам розкажу такий чіт-код, який ви будете знати. Можливо, будете використовувати в себе в житті.
От, для людей, які люблять фітнес. Дивіться, що таке кава? Кава – це кофеїн. По суті, ми, коли споживаємо кофеїн, він потрапляє в нашу кров, потім він потрапляє, проходить певні бар'єри і блокує, значить, рецептори клітин, які активні до аденозин. Аденозин-трифосфат – це типу АТФ, наша молекула енергії, тобто АТФ і трифосфати. Вибачте, аденозин і трифосфати. Виходить так, що коли трифосфати випадають, відповідно, у нас якби дуже мала кількість енергії, потрібно поновлювати АТФ в організмі. Виходить, що аденозин є один, холостий. І він причіпляється до клітин, тим самим дає зрозуміти організму, мозку. Тобто, чувак каже, ми хочемо їсти, всі клітини починають кричати, давай мені АТФ. Якби ми відчуваємо апатію, ми хочемо поїсти, наш організм заставляє нас перекусити щось. І тут ми випиваємо каву. Ми такі, вау, клас, бомба. Бадьорі такі, все, зранку прокинулися, але ми тим самим обманули організм. Тобто він вас потім це все забере. Так само, як алкоголь, як всі нейромедіатори, там, навіть такі, як героїн і тому подібні, вони займають місце наших, ці штучні хімічні нейромедіатори займають місце наших основних нейромедіаторів. Там, гамомасляної кислоти, вони займають місце серотоніну, дофаміну. І виходить так, що тим самим ми обманюємо організм, кажемо, чувак, все добре, ми ситі, але насправді аденозин в дуже великій кількості концентрується. Його концентрація зростає, і він не розуміє, чого мозок не відповідає, чому немає посилу, чому немає їжі, чому цукор не піднімається, чому я не можу отримати, наприклад, з клітин по циклу Кребса зараз фосфатики, чому я не можу приєднати їх до себе. І виходить замкнуте коло. Після кофеїну десь через півгодини пробуває нажор. І людина тоді не може себе стримати. У більшості випадків це проблема. І потім, блін, в мене жори приходять, але вроді було все добре, і тут я починаю їсти як дурний. А ні, це не випадкові чемпіони. Привіт, Анатолій. Тому, будь ласка, після того, як ви випили каву, хочете ви їсти чи не хочете, якщо ви до того десь відчували апатію, голод, таку, хотілося б щось перекусити, але ще можна потерпіти, то будьте готові, що через півгодини після прийому кави, кофеїн, є ймовірність того, що ваші рецептори, коли повідвалюється звітам кофеїн, заб'ються аденозину, і все, ви будете просто хотіти їсти, і то шалено. Тому, будь ласка, за тим слідкуйте. Якщо п'єте каву, чай, ну, чай ще грає дуже велику функцію діуретику, тому не забувайте про воду. Ну, кава теж, тільки в меншій кількості. Ще дуже цікава штука, поки я згадав про нейромедіатори. Щоб ви розуміли, психотропні нейромедіатори, які, от, наприклад, впливають на психіку людини, там, як, ну, не знаю, я не знаю, як він називається. Блін, люди, вибачте, ті, хто в темі, я реально забув. Вони блокують боліві відчуття. Ну, наприклад, наркомани, вони не відчувають болі, коли на дозі. Так, вони, їхні боліві відчуття, можна сказати, всі заблоковані. Так само людина, яка є товстенька, вона хоче теж якось заблокувати своє відчуття апатії, своє відчуття голоду. Особливо ті, хто на дієті, вони закидуються кавою, вони закидуються чаєм, вони п'ють різні супер-класні тонізуючі якісь продукти. Знаєте, деколи йду по магазину, і там продається баночка і пише, типу, для спорту, та? От така зелена або синя водичка. І дивлюсь, яка жіночка, одна взяла така повненька, друга. Тобто вони думають, що це корисно і це якраз їм допоможе схуднути. Хоча на склад ніхто не дивиться. Так, там є вітамінний склад, але там також присутня глюкоза. І це розраховано на бігунів-марафонців. Коли ти біжиш, ви скажете, ну, блін, а марафонцям нащо ця водичка така синього кольору, це ж тупо хімія. Дуже велика кількість марафонців, які пробігали, трішки відхлюсь від теми, але я думаю, буде це цікаво. Пробігали близько на півмарафони, цілі марафони. Велика смертність саме була не тому, що вони не пили воду. Навпаки, вони воду пили достатньо, їм постійно підкидували її. А те, що вони отримували корчі, вони отримували такі судоми в кінці вже марафону. І вчені почали копати. Типу, що за прикол? Як то? Вони п'ють воду, в них все є, а що тоді? Виходить так, що водорозчинні вітаміни, особливо коли ти біжиш, наприклад, в дуже спекотний день, відповідно, ти також і потієш. Виділяєш велику кількість вітамінів з організму, і оці наші механізми, там, наприклад, натрій, калій, магній, уявіть собі, що це все активовує наші
аксони нервові клітини. Тобто виходить так, що ми працюємо, даємо контакти з цим. Тобто ми керуємо нашими м'язами десь завдяки цьому. Та, на основі нейромедіатор дофамін стоїть, потім серотонін і тому подібне. Але основа мають бути вітаміни, вітамінний склад. І люди з потом їх дуже великі кількості втрачали і помирали. І це не смішно, тобто реально за марафонцями проводились дослідження, тому що це великий вид спорту, який потребував уваги. І реально люди, вони потім почали вмирати менше, коли почали пити ці тоніки. Тому що там є і вітамінний склад, там є глюкоза, яка підтримується. Тобто не просто пити воду, а це потрібно для них. Але людина, яка побігала на довгій доріжці півгодини і закинулася півлітрою, там на 100 мл десь 5 грам глюкози йде. Цукру, вибачте. Давайте порахуємо. Добре, нехай буде 30 грам цукру. Ти там 100 калорій, яких ти спалив на тій біговій доріжці, ти їх випиваєш тим тоніком, та там будуть вітаміни, ще трішки хімії, але ти те саме покриваєш. Тим більше ти піднімаєш інсулін швидко, тому що абсорбація, звісно, для бігунів це дуже цінно, коли швидко абсорбується, тобто розчин, він дуже-дуже швидко поглинається організмом. Але коли ти трішки не в формі, ти починаєш бігати і думаєш, що це тобі допоможе, ні, це буде буксувати твій результат. До чого я це все вів? Каву та чай і такі різні бутилочки ми з вами не приймаємо. Добре? Дякую вам, чемпіони, ви теж всі супер. Хто в темі ще, полайкайте, будь ласка, сердечками, щоб я бачив, буде зворотній зв'язок, я буду максимально більше ділитися з вами, буду розуміти, що вам це цікаво. Номер 4. Важливо слідкувати за шиєю. При схудненні. Показники шиї, вони, ну хіба що, я думаю, в більшості випадків будуть актуальні для жінок. Але і це, я думаю, під сумнівом. Ну, лімфатичні вузли, там ви скажете. Ну, супер, якщо людина мені поміряє на ногах кисть, якщо вона мені поміряє руку, кисть руки, дякую за сердечко, чемпіони. Якщо вона мені поміряє там, вона вже мені покаже гравітаційно-проблемні ділянки, які можуть бути. Тобто перша ділянка – це ноги, потім тут запливають руки, як правило, при порушенні лімфатичної системи. Що таке лімфатична система? Вона виводить всякі бекі-феки з нашого організму. Відповідно, є процеси, коли велика кількість натрію, а в нас, як то кажуть, огірочки малосолені, огірочки квашені, там це солене, це посолене, це посолив, ага, це теж треба посолити, значить, а м'ясо солене, не смачне. І тут велика концентрація натрію, куди буде зберігатись водичка клітини, на кожний грам натрію 100 мл води. Куди це буде діватись? В вашу лімфу, все буде запливати туди, чемпіони. Тому, я думаю, достатньо поміряти кисть рук та ніг, а далі ви шиї, ну, можете міряти просто заради цікавості. В середньому шия має 30-37 см. Хіба що ви маєте цілі її накачати. Тоді можете міряти, тобто в цілях прогресу. Ой, ось так. В кого є запитання по темі ще якісь, будь ласка, кидайте в чат, я буду готовий відповісти. Сьогодні класна погода. Знаєте, деколи думаю отак, не ціную деколи дні, які проходять. Деколи думаю, от, швидко день пройшов. Хоча, напевно, просто не знаю, як цінувати. Десь так. П'яте запитання. Як ти змінився? Питання психологічне. Буду трішки розповідати про себе. Кому цікаво, ті будуть в темі. Можливо, ви почерпнете для себе якісь практичні знання. Буду старатися максимально давити на факти. А в 2016 році в мене нормальна була форма, тобто я був худенький, дрищуватий такий, міг сфотографуватися на сірий фон, і там було видно прес. Ну, можливо, не чітко, але було видно, тобто так. Ну, такий воркаутець. Ось, потім в мене там пройшли кардинальні зміни в житті, і після цього почалося те, що я називав сушкою. Я не мав часу нормально харчуватися, у мене постійно були роз'їзди, мені довелось продати мій невеличкий бізнес. Тобто все почало крутитися вліво-вправо. Тобто в мене були офлайн-магазинчики такі, і довелося все зробити. Щоб вийти з певного боргу, потрібно було це все позакривати. І в ці моменти я не мав часу просто їсти, але я не пропускав тренувань. Тренувався, та були травми навіть, я робив ці тренування взагалі на безвуглеводках. Ну, я не знав, що я тоді робив, чесно говорю, каюсь зараз перед Богом, я робив тоді просто, бо було дуже багато стресу. Ходив тренуватися, щоб реально було стресу багато.
Ось, в 2016 році, в жовтні, більш-менш все стабілізувалося, я прийняв рішення, якщо я люблю спорт, якщо я навіть це роблю, коли мені важко, коли в мене стрес, чому б мені в цьому не розвиватися, чому мені в цьому напрямку не зростати, чому не навчатися, чому не допомагати іншим, тому що багато людей мене запитують, а я толком не можу відповісти, як я це здобував, якийсь результат. Хоча в мене тоді і форми такої толкової не було, на мою оцінку суб'єктивну. Ну і ось почалось, закрутилось, я набрав 15 людей безкоштовно в клуб сексуальних тіл, запустив його в жовтні. Дійшов лише один за півроку, Василь Рій, і ще був один хлопчик, який, можна сказати, тримався солідно. Але я зрозумів, зробив висновки, у мене тоді був проходив, як то кажуть, такий період навчання по фітнесу, я дуже багато інформації впитував, як та губка був шалений. Зараз відповім на запитання, Коля, вибач, будь ласка, я трішки відволічусь. Ось, потім проходив ще більше курсів, проходив навчання, і потім вже почалися клієнти, які я почав супроводжувати платно. Тобто це були платні супроводи, платні програми, все було поступово, після чого в мене була вже сформована команда, був дієтолог, був тренер, який працював з дівчатами, ну я працював з хлопцями в більшості випадків. В такому випадку ми працювали у трьох, система була клубу сексуальних тіл проста, допомагати. І принципи прості – зберегти здоров'я учасника клубу. Друге – примножити м'язовий корсет, якщо не виходить примножити, то хоча б зберегти. І третє – схуднути, допомогти все-таки спалити жир без голоду. Тобто це три правила, які були поставлені, це була ціль. Ох, адаптація була дуже важка до цього. Насправді поєднати ці всі показники, зараз легко це озвучити, та? Але об'єднати ці показники, насправді чемпіони – це дуже важко. І після цього почали вже вступати учасники, почались трансформації, почались результати до та після. Вступали як і дівчата, так і хлопці. Більшість випадків спочатку вступали ті люди, які мене знали, які бачили, що я постійно був у формі. Тобто, якщо не був там підкачений, то хоча б не був жирний. Ну, тобто, вони довіряли мені, тому що я дуже часто співпрацював з людьми, те, що говорив, те й робив. Були випадки, коли я говорив і не робив, мені за це соромно, каюсь перед Богом за це. Але от такі моменти, вони почали сприяти моїй теж трансформації. Поставив собі ціль, відріщав фітнес-моделі. Фух, це було ще чимось. Потім все-таки фінішну фотосесію зробив. За 6 місяців трансформація пройшла. Фото до та після можете подивитись знизу інстаграму, кому цікаво. Потім був проект «Натурашко», де я виключно на продуктах, без будь-яких добавок, без будь-яких протеїнів, БЦА, креатині і тому подібного. Показував на власному прикладі, як набрати. Набрав до 96 кілограм, потім просушився до 83. Зробив знову фотосесію, показав, що все-таки рік часу, але 5 кілограм плюс. Тобто не ідеально, не чиста там сушка була, та процентів жиру було 13,5-14%. Але прогрес був не такий же й поганий. Ви можете теж подивитися результати до та після у моєму профілі на Instagram або ж клубу, або на моєму власному Інстаграмі. Так до чого я все веду? Знаєте, була внутрішня якась така трансформаційна мотивація. Тобто було щось всередині, що хотіло мені допомогти. Я не знаю, як цей голос викликати, так? У мене тоді були обставини, можливо, вони викликали. Знаєте, багато учасників, які приходять у клуб, в них теж стоїться обставини в житті. Вони мені говорять, Ростик, в мене така обставина. І я хочу трансформувати, щоб це мені не коштувало. Я хочу, щоб в моєму Фейсбуці-профілі чи Інстаграмі-профілі ця людина або там інші люди, з якими у мене склались ці обставини, бачили мене трансформованого, бачили мене класного, бачили мене прокачаного, пропресованого. І я не хочу бути тим жирним на тих фотках, яких я був. І коли люди приходять з цією метою, я знаю, да, цей чувак доб'ється. От він зробить це. Він це робить для себе, щоб показати ще іншим, який він крутий. Ось. От десь от така ціль, напевно, вона і запалює. Ну, головне, я думаю, що робити це на славу Богу. Називайте, як хочете, Бог, Вселенна. Ось. Робити на славу Всевишнього, тому що без підтримки, без молитви ми не зможемо витримати чисто психологічно, я думаю. Коля, питаннячко твоє, вибачаюся, якщо не пити чай чи каву зранку, що тоді пити просту воду? Не рекомендую, тобто не пити каву, чай, тобто не треба заставляти це робити, чемпіони. Ви можете пити, учасники клубу, я їм не забороняю ні пити ні чай, ні каву. Просто я прошу їх одну річ, після того, хочете ви їсти, не хочете ви їсти, після кави чаю берете і перекус робите собі.
Який перекус? Ну, я не буду деталізовувати, тому що перекусів буває велика кількість, вони бувають різні, для кожного учасника вони можуть відрізнятися, можуть бути одинакові. Все залежно від того, наскільки людина адаптивна, тобто наскільки вона порушує звітність, не порушує. Це відслідковується. Але перекус краще зробити. Десь так, чемпай. Ось. Ну, наступне запитання. Готові? Як ти бачиш здоровий сніданок? До речі, схоже запитання, Коля, до вашого. Будь-який сніданок, якщо ви його зробили, він здоровий. Знаєте, на фоні високих гормонів ранкових, я думаю, що будь-який сніданок, особливо кортизол, щоб заглушити його трішки, підняти цей інсулін, контргормончик, я думаю, це буде навіть доцільно з'їсти маленький печенько. Але так, по секрету, учасникам клубу не говоріть. А для чого з'їсти печеньку? Ну, дивіться, якщо ми запустимо печиво, воно швидко абсорбується вже в ротовій порожнині, виходить, ну, якась певна частина. Потім через шлунок пройде і вже в тонкому кишківнику пройде абсорбація вуглеводів. Тобто ми запустимо інсулін, тобто прийде на сигнал в шлунок, вибачте, сигнал підшлункову залозу, що бета-клітини починали продукувати інсулін. Або той інсулін, який був назбираний, а збирається в середньому 10%. У людини в кожному по-різному, але 10% від максимуму збирається завжди і періодично виділяється в організм. Тобто інсулін у нас циркулює, якщо хто не знав. Клітини мусять щось робити. Гормони циркулюють, виводяться. От клітковину кажуть, а навіщо їсти клітковину? А я кажу, ну, по-різному. Якщо, дівчата, ви тренуєтесь сильно, та, і хочете, щоб зросла борода, тобто ви можете взагалі забити на клітковину, тому що все, що буде виводитися з тестостерон, виводиться в кишківник, наприклад, а потім він назад абсорбовується і знову виводиться, знову абсорбовується, тобто тестостерону багато, і не за горами вусика. Я знаю жінок, знаєте, з вусиками. Ну, я не хочу насміхатись, це реально просто гормональне порушення, і це в людини проблеми, вона з тим, вона не виковирюється, тому що вона і далі буде це рости, так? Нам, чоловікам, деколи, коли волосся росте не там, де потрібно, трішки під комарі, уявляєте, як це жінкам? Тобто клітковина потрібна для того, щоб робити транзит. І розрахувати свою клітковину ви зможете. Є калькулятори різні в онлайні, подивіться, тобто скільки потрібно, які овочі, фрукти мають, в якому стані потрібно їсти цей чи інший фрукт для того, щоб забезпечити цей рівень клітковини, який потрібен. Тобто тут вже гра в рулетку не повинна бути, тут має бути так, чіткість, структура. Як ти бачиш здоровий сніданок? Тому так, ви можете зробити собі спочатку швидкий вуглеводчик закинути, або найкраще, ідеально, коли у вас є проблеми з ожирінням і з апетитом, білкове завантаження. На мій погляд, це чи не ідеальний буде сніданок для вас. І останнє, сьоме запитання на сьогодні. Сподіваюся, що буду ще виходити в ефіри. Не знаю, сьогодні немає вітру, в принципі, прикольно. Для вас буду розповідати максимально довго. Скільки варто відкласти в місяць на їжу? Людина задає питання по фінансах. Залежно, як ви їсте. Чемпіони, не знаю, як ви їсте, їли до того, як ви плануєте їсти, як ви навіть зараз їсте, що ви їсте, так? Якщо будете купувати якусь ікру для того, щоб забезпечити там себе омегою-3, або ж потрібними жирами, жирними кислотами, якщо ви будете їсти лосося, тун, відповідно, це вам буде коштувати. Якщо ви будете балансувати своє харчування, але так, щоб не прогадати, повний склад амінокислот, повний склад жирів, я не жартую, це серйозно, тобто ви не думаєте, що там з'їсти, наприклад, випити ляну олію там, чи оливкову олію ложечку і все, ви покриваєте всі жири. Не смішіть мене, близько грама повозу це Всесвітня організація здоров'я, але яка ваша активність? Можливо, ви хочете гіпертрофію м'язевого корсету, тобто приріст м'язевого корсету. Тоді потрібно трішки подумати, як би це збільшити, прорахувати свою масу тіла, ріст, подивитися хоча б показники м'язевого корсету на біосупротиві, тобто подивитися, скільки у вас є м'яса, прорахувати це. Ну, я думаю, що кожен адекватний, який хоче прорахувати свій результат, він це робить. Це важка праця, але якщо ви її робите, ви отримаєте свій прогрес. Чесно скажу так, я не завжди вимірював свої показники. Максимально педантичний до фотосесії, коли в мене має бути якась модельна фотосесія, я тоді готуюсь. Тобто я хочу бути чесний з вами, не хочу говорити, що я постійно собі прораховую. Тобто коли в мене є педантичний дедлайн, я маю його зробити, я тоді роблю.
Ви не думаєте, що я там сиджу постійно з вагою, вираховую собі. Це важливо вибудувати цю звичку і пам'ятати, деколи я теж прощупую науку, скажімо так. Але учасники клубу, які мали до цього інший стан, тобто вони прийшли вже з фазою ожиріння, так, вибудувати цю звичку з ними важко, але ми вибудовуємо. І після вибудування цієї звички вони вже інколи теж собі на око. Вони кажуть, а ну дивись, беруть і кидають щупку салату, і кажуть, о, дивись, стільки грам, скільки ти прописав. Бачиш, я такий, вау, клас, це новий рівень. Все, Олене, привіт. Ось так. Тому, чемпіони, буду чесний з вами, все як є, говорю. Тобто мені щось приховувати від вас не потрібно, знаєте. Я не є якимось зразком там калькулювання педантичності. Якщо я живу, от як сьогодні, та завтра мене не чекає фотосесія, я собі можу їсти те, що мені потрібно. Бо я знаю, як мій організм це відреагує. Учасники клубу, якщо мені пишуть, я дивлюся по показниках їхніх, я дивлюся, як їхній організм реагує на різні читміли, як ми запливаємо перед чи після читмілу. Це важливий показник. Тобто, я тоді вираховую, коли би краще було б новити цій людині програму по тренуваннях. Якщо людина виконала два з трьох тренувань, там, наприклад, коли адаптувати нове тренування? Ну, знаєте, це заморочка, тому що люди за це платять гроші, вони розраховують отримати цінний результат, і я зобов'язаний максимально дати його цінним. Я розумію, що я не ідеальний, і клуб, якому є ще дуже велика кількість нюансів для автоматизації. Тобто я не знаю, як зробити автоматизацію більшою, а сервіс зберегти і навіть покращити. От мене це зараз питання хвилює, я хочу це максимально розвивати. Тому дякую всім, хто мені підказує, хто мені допомагає. Ми деколи там дизайн програм позмінювали, знаєте, так деколи круто все виглядає. Але я розумію, що це тільки сирий початок такий. І я думаю, що це удосконалення потребує постійного удосконалення. Знаєте, дизайн не міняється. Як вам? Оцініть, будь ласка, поставте сердечко, якщо вам сподобалось. Буду вам вельми вдячний за те, що ви протикаєте оці сердечка, щоб аж цей монітор повністю був засипаний ними. Дамо трішки любов у світ, правда? Ось. Привіт вам з такого сонячного, класного, пейзажного виду. Так спокійно, знаєте, зараз сижу з вами тут, розмовляю. Лише шум машин і мій голос. Клас. Дуже дякую вам. Дуже дякую за сердечка. Дякую вам за те, що пролайкали. Ось, буду йти далі планувати, як це зробити, що зробити, знаєте, постійно є якісь в голові думки. Якщо зараз це не зроблю, перед сном вони як вилізуть, потім не засну. Дякую всім, гарного вам вечора. Було дуже цікаво поділитися з вами інформацією. Якщо щось пропустив, я зараз скидаю її в запис, ви собі зможете переглянути. І всім гарного дня, обнімаю, па-па!